апостолов. Браты заставалися верными в учению апостолов и супольности, ламанию хлеба и молитвам. И был страх у кожной души, и шмат судов и знаков чинили апостолы. Все ж верники были разом, и усё их было супольное, и продавали набыток свой и маёмость, и делили поміж усіми, хто мел потребу. Штодня были разом у святыні, и ламаючи дома хлеб, яны споживали ежу у радости и простоте сердца, прославляючи Бога и маючи прихильность усього народу. А Пан штодня долучав до їх тих, хто збавлявся. Гэта Слово Божие. Дякую, Пане Богу. Читание первого послания святого апостола Петра. Благословенный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, и прозвели по милосердность свою отводил нас от живой надеи про воскресение Иисуса Христа с мертвых, да спадшими безнищадной, безраной и неувиданной, яка захована на небесах для вас, умацованных усилий Божиих по разверу деле збавления, готового объявиться в опошний час. Гэтаму радуйцеся, нават калі цяпер і давядзецца трохі пасумаваць падчас розных выпрабаванняў, бо праверная ваша вера аказалася нашмат каштоўнейшай за дневнае золата, якое выпрабоўваюць агнём, на славу і хвалу і пашану падчас аб'яўлення Ісуса Христа. Хоць вы не бачылі, любіце Яго, і хоць цяпер не бачыце Яго, верыце ў Яго, весяліцеся радасцю невыказанаю і найслаўнейшаю, досягаючи мети віри вашої, збавлення душ. Гэта Слово Божие.
кожны раз, когда мы находимся на святой мши, принимаем святую коммунию, мы докранаемся до тела Христа у воскреслого. І не завсёды, правда, разумеючи і усвідомляючи, наколькі велична гэта таємниця. Бо вельми часто приймаємо святую комунію, а я свята укинув, як таблетку, переживали, проглотнули, і все, і забылися, що щось в нашому житті перемінилось. Ні, дорогі, у сьогоднішньому Євангелії Ісус показує, наколькі чоловік міняється, коли докранається до тіла Ісуса Христа. Наколькі основна віра Його повинна мінятися. Любов до Бога повинна становиться все більше, коли Він приймає святую комунію, докранається знаменито до этого тела Ісуса Христа. Другой вельми важной справой в сьогоднішньому Євангелії чуємо, що Ісус приходить до учнів, які, може, займалися вже своїми справами. Хтось там був столяром, хтось хліб пек, хтось нечто шив, може. Кожен займався вже своєю справою, вже оставили ті справи з навертанням, бо вже боялися, не мали надії на те, що Христос воскресне. І тут Ісус приходить до них. Приходить і не каже слово, чому ви мене покинули, або молитесь, становитесь на колени, падайте воспоминанito перед моїм обличчям. Але каже слово вельми важне, яке особливо тепер у сучасному світі нам потрібне. Супокой вам, супокойтеся. Все буде добре, коли я з вами, коли ви бачите мене, коли вірите в мене. І ось Ісус кожен раз на Євхаристії нам каже: супокой вам. Відома справа, коли чоловік грешний, коли чоловік закинутий грехами, брудом этим усім, то так немає да спокою в серці. І він буде переживати за те, що чогось нема у його сусіда ліпше. І він буде так само переживати за те, що він оказався на якійсь нижчій позиції від свого знайомого. Йому буде боліти серце, що він чогось не має. Не буде в його вода спокою. А коли чоловік живе з Богом, усвідомляє Його любов, Його присутність, то, що Він тут стоїть за моїми плечима, спокій панує в Його серці. І радість з того, що Христос воскрес. Серце моцно співає і кричить від радості: Христос воскрес. Сьогодні так само повіншуйте братов православних з цим великодним святом. Бо ми, віруючі християни, ми повинні ділитися цією радістю з усіми, з кожним, кого споткаємо на своїм життєвому шляху. Бо як учні оставили эту таємницю тільки для себе, заховали воспоминания в этой супольности ихней, эту радость воскресения, то далее бы ничего не сталося. Далее был бы Христос только укрижований. Але воспоминания за веры в учням мы отримали эту радость. І ми кожен раз отримуємо цей спокій під час ахвяри Святої Мши. Нехай неділя Божої милосердності закоренить у наших серцях любов до Бога, щоб вона все міцніше зростала, щоб вона становилася все тепліше до себе, до ближнього і до Бога.
повстанем и вызнаем нашу веру в единого Бога, Отца всемогутного, Творителя неба и земли, будь всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца нароженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого Святла, Бога соправного от Бога соправного, нароженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве Богу сусталось, Ем для нас людей и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по Писания, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и снова придет в хвале судить живых и померлых, и его владарства не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, як из Отца и Сыном походит, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного будучим
брати і сестри, как мою і вашу віру прийняв Бог і Отець Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме вяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Милостивый Отче, прими дары Твоего народа, и огродженных просакрамент просто, учеников всех, кто праз визнання віри рост, отримав новое життя, досягнули вічного щастя, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Упору серце, подякуєм Пану Богу нашому. Справдоподобно и справедливо, слушно и избавленно, как мы Тебе, Пане, завсёды славили, а особливо в этот день больше расставляли Твою хвалу, как Христос бывал верованный, як наша Пасха, бою справдное огнем, и Он взял грехи свету, и своей смертью перемог нашу смерть, вернувши нам життя, про свое с мертвых повстание. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хором разом с усіми святыми спевает с Тебе им хвали, неспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї, а славна вершина, благословлений той, хто приходить в ім'я Пана, а славна вершина. Заправди Божа, Ти святий, криниця усілякої святості, тому єдності з усім Костьолом. У перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутний Боже. Освяти эти дары росой Духа Твоего, как они стались для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и, подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте с этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Подобним чином по вечері узяв келих, знов тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо это есть келих крови моей, нового вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита
дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престолования. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас згодними стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконали его любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Антонієм і Казиміром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надійного воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гріха світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вечном, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марією, со святым Юзефом и Авраамиком, со святыми апостолами, святым Карлом Боромеем, святым Бенедиктом и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Про Христа с Христом и в Христе, Тебе, Божий, čo всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Называемся детьми Божьими, и не з'являемся, там посмеиваемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, пусть воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всего злого, дай ласково супокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсюду вольны от греху и захованы в вселяко неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и Христа Спаса нашего, Иисуса Христа. От Твоего царства и моц, и хвала веки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам,
терпіння трошечки. Пані Єсу, про заступництво Марії, Матці Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка та віру, який лікувався Тобою після народження. Прошу Тебе, інтенції для ненародженого дитяті, якої духовно хочу всенавіць, якої заботиться в небесниці аборту. Прошу, дай його батькам любов і отвагу, как я ныне забиваю своего дитяти, а покинули йому життя, якое ти сам этому дитяті предвизначив. Пан з вами, І з духом Твоїм. нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Ідіть в супокої Христа. Алелуя, алелуя.
либо действие. По большому счету вы уже готовы. Вы вчера все сделали, прогнали. Нет, должны так думать. Потому что будете бояться, все хорошо, все будет только хорошо. Вот. Видеомикрофон не будет задействован. Видите его? Мне не жалко. Ну, вчерашний моргал. Он так иногда не запирается. Постоянно один пойдет на орган. Какой конкурс? Поговорим. Раз, раз, раз. Раз. Раз, раз, раз. Проверка микрофона. Гитара. Гитара. Покуль тут настраиваемся, то хотел бы рассказать об истории коротенькой нашей группы, яка повстала тільки три дня назад. Вельми старая уже группа, бо уже давно мы опытные уже ведаете. И тут у нас в группе первый, один из самых главных людей, это звукорежиссер наш Сергей. Вітаємо його. Люба, добре відаємо, грає на гітарі і співає. Олександра буде співати. Вокал. Вікторія, молодша, ми звали Вікторія младша і Вікторія старша. Вікторія старша на клавішах. Евгений, бас-гитара. Покажи, как бас-гитара играет. Я просто думал, как перша. Вот тут это так само немаловажные такие инструменты. Пан Станислав барабаны. И Виталий электрогитара. И Юля поддержка электрогитары.
І розпочнемо наш концерт. Ти Господь мой. Раз. Господь мой завсёды буде так, Ти, Господь, що скараєш всі народи, м'ясо Твоє є перемогістя. Ти, Господь мой, так було завсёди, Ти, Господь мой, завсёди буде так, Ти, Господь, що скараєш всі народи, м'ясо Твоє є перемогістя. Я хочу молить, своим жизнью служить, и обещать свою волю, славу свету. Хочу спевать, тебя все сердцем выручать, и обещать свою волю, славу свету. Господь мой, Господь мой, завсёды будет так, Ты, Господь, что скараешь все народы, место Твое я перемогистя. Ты, Господь мой, так было завсёды, Ты, Господь мой, завсёды будет так, Ты, Господь, что скараешь все народы, место Твое я перемогистя. Хочу молить, своим жизнью служить и обещать свою волю, славу свету. Хочу спевать, всем сердцем вымешать и обещать свою волю, славу свету. Наступная песня «Лиса дождь».
тепер разом будемо співати теж вам добре знайому пісню «Усе народи». Можна навіть трошки хлопати, трошки тупати і співати так само. Чується ваша гарячиня. Дякую. Тепер заспіваємо, так як ми маємо надію на нашого Бога. Заспіваємо пісню «Надіючийся на Господа». Надеющийся на Господа, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы. Надеющийся на Господа, надеющийся на Господа, поднимут крылья, как орлы, поднимут крылья, как орлы. Найдут и не устанут.
цяпер песня вельмі сур'ёзная, бо есть такие слова. Вот теперь читаю текст. На-на. Поэтому не ведаю расшифровку этих слов. Але разом будем прославлять. Песня «Ты моё жыццё». Не знаю, как это возможно, но ты видишь сердце. Сказали отвлечь. Ищем какую-то штуку, не знаю. Такие названия для меня новые и слова. За шкафом поищите. Может, у вас есть? Ну, бывает. Очки, как говорится, тоже на носу иногда ищем. Ты видишь сердце.
Это уже апошняя песня, на жаль, бо вот так различилось, что концерт не будет таким затянутым. И эта апошняя песня, нехай будет нашей молитвой, как Бог послал работников на свое жниво. Бо сапраўды ёсць проблема с призваниями. Вельми мало тех, кто открывается на Духа Святого, как вести за Христом, как быть Его верным учнем, святаром, айцом, монахиней. И нехай усмотрите, эта апошняя песня будет нашей просьбой, как Бог послал работников на свое жниво. Бо в нашей Вінській диецезії, як відаємо, 85 парафій, із їх 45 немає святара. И поэтому есть нам об чем молиться. Сердце
Есть. Я думаю, з такими аплодисментами jeszcze nie один концерт буде. Это только первый концерт. И сапраўды это Божий цуд, что ось так здарилося, что пан Станислав тут показал, что у него есть барабаны, есть палочки, колись играл, рассказал свою историю. 20 год назад сел за опошний раз сідав за барабаны, бачили 28 навіть. Віталік так само завсёды з нами, завсёды грає і охотно так згодився на то, як повстала эта група. Євгеній так само, який нам допомагає тут і запрошуємо. Далі так само. Ну, пані Вікторію, то ви ведаєте добре, що сам навіть не зовсім ведав, що вона згодиться, але ось менавіта велика радость. Ну і наші дорогі дівчатки, які завсёды грають, співають, прославляють Бога. Сапраўды гэта патрэбна для кожного з нас. Віка, Саша, Люба і інші, які сьогодні не долучилися до нас, але ми про їх так само пам'ятаємо. І наш гукорежисер Сергій, як чули, відомо, що ще акустика така ідея костюльна, що це не концертний зал, це костюм, перш за все, ми повинні пам'ятати. Але ось менавіта, дякуючи так само йому, ось вийшло, що вийшло. И хотел бы от наших, и Юля, конечно, которая завсёды на подтримці электрогитары. Хотел бы от наших парафіян вам передать такие сердце, что мы любим вас и запрошаем далей працювати, дійничати на хвалу Бога. Дякую. І великий дякую.